Розглянемо із циклу задач з параметрами нерівної, логарифмічні нерівності з параметрами. Причому ці нерівності ми будемо розв'язувати за допомогою графічного методу в системі XOA. Приклад 1. Розв'язати нерівність. Корінь із мінус х квадрат плюс 6х мінус 5 помножити на логарифм х плюс а за основою 2 більше або дорівнює 0. Хочу зауважити, що якщо розв'язувати аналітично, то це буде один об'єм матеріалу і один об'єм часу. Але наша задача сьогодні – показати переваги розв'язування завдань з параметрами саме в графічним методом. І так головне – це правильно перейти до відповідної сукупності. Зрозумілий факт, що за умови, що обидва множники повинні бути більше або дорівні нуля, і коли вони визначені, то цей перехід буде рівносильним. Тобто мінус х квадрат плюс 6х мінус 5, якщо більше або дорівнює нуля, дає результат, що корінь у нас, ну саме корінь, він завжди більше або дорівнює нуля. І тоді, звичайно, що і другий множник повинен теж бути більше або дорівнює нуля. І так оці дві умови дають нам те, що нерівність справджується саме в цьому випадку. Тобто вона більше або дорівнює нуля. Але треба врахувати, що у нас дорівнює, і тому корені, які апріорі є коренями квадратного тричлена х квадрат мінус 6х плюс 5, обов'язково будуть розв'язками цієї нерівності. Я тут запишу х квадрат мінус 6х плюс 5 дорівнює 0. Корінь цього рівняння, ну зрозуміло, що це 1,5, будуть розв'язками також для нерівності. Х дорівнює 1 і х дорівнює 5. Але за умови, що визначений логарифм. Тобто вираз, який стоїть під знаком логарифму, повинен бути додатний. І так ми правильно перейшли до рівносильної сукупності. І тепер, якщо ми перетворимо, то отримаємо більш прості вирази. Х квадрат мінус 6х плюс 5 менше або дорівнює 0. Х плюс а більше або дорівнює, ну, ми можемо представити як логарифм одиниці за основою 2, тому більше або дорівнює за одиницю. Ну і тут х дорівнює 1, х дорівнює 5, це розв'язки, за умови, що а більше за мінус х. Наше завдання – перейти в систему XOA. Тобто, залежною змінною тепер буде значення параметра а. Якщо переписати дану нерівність а більше або дорівнює мінус х плюс 1, то таким чином нам зручніше побудувати в системі XOA графік функції а дорівнює мінус х плюс 1. І так визначимось, які ж межові лінії. Перша межова лінія. Тут можна розписати х мінус 1, помножити на х мінус 5, менше або дорівнює 0, а більше або дорівнює мінус х плюс 1, і х дорівнює 1, х дорівнює 5, за умови, що а більше за мінус х. Межові лінії у нас будуть х дорівнює 1, х дорівнює 5, а дорівнює мінус х і а дорівнює мінус х плюс 1. Х дорівнює 1, х дорівнює 5,
а дорівнює мінус х плюс 1 і а дорівнює мінус х. Ну, а тепер створимо графічний образ нашої сукупності. Якщо є розв'язком нерівності x мінус 1 на x мінус 5 менше або дорівнює 0. X буде знаходитися в межах від 1 до 5. Тобто у нас розв'язок x належить від 1 до 5. Тобто дві вертикальні лінії. X дорівнює 1, x дорівнює 5. І область, яка буде розв'язком цієї нерівності, це буде від 1 до 5. Побудуємо наступну межову лінію. А дорівнює мінус x плюс 1. А дорівнює мінус x – це бісектриса другої і четвертого координатних кутів. Плюс 1 на 1, піднята вгору. Причому самі точки, що лежать на цій межовій лінії, входять до розв'язку. А дорівнює мінус x плюс 1. Ну і тепер давайте створимо образ, який відповідає перетину оцих двох областей. Значить, від 1 до 5 і а більше або дорівнює мінус x плюс 1. Візьмемо пробну точку, ну, наприклад, точку 2, 0, і підставимо, як ми це зазвичай робимо сюди, 0 більше мінус 2 плюс 1 мінус 1, тобто 0 більше за мінус 1. Ми отримали правильну нерівність, тому точки, які знаходяться над цією межовою лінією, будуть задовольняти якраз наше розв'язання. Ну, і якщо зобразити це вже за допомогою штриховки, то відбувається штрихування від 1 до 5, від 1 до 5 і над прямою а дорівнює мінус х плюс 1. Причому перетин прямує х дорівнює 5. Відбувається в точці мінус 4. Тобто, якщо спроєктувати на параметричну вісь XOA, то відбувається, значить, я змінила отут якраз Y на звичне нам A, свідомо це змінила, щоб ви вже розуміли, що A – це залежна змінна від X. Тут буде мінус 4. Ну і нарешті, тепер давайте оцей образ зобразимо. Ну, х дорівнює 1 і х дорівнює 5. Це безумовно будуть розв'язки х дорівнює 1 і х дорівнює 5. Але за умови, зараз ми зайве повитираємо, але за умови, якщо а більше за мінус х. Тому іще один нам треба образ а дорівнює мінус х. Це пряма, яка паралельна до прямої мінус х плюс 1, тільки проходить вона через 0,0. Ну, а тепер давайте зобразимо всі оці отримані результати в системі XOA. Я нагадаю, що А тепер у нас залежна змінна. І для цього нам треба зобразити образ x мінус 1 на x мінус 5 менше або дорівнює 0.
Спочатку ми зображаємо х дорівнює 1, х дорівнює 5. Це прямі паралельні до осі, до параметричної осі А, тобто вертикальні прямі х дорівнює 1, х дорівнює 5. Для розв'язку нерівності х мінус 1, х мінус 5 менше або дорівнює 0, потрібно заштрихувати цю внутрішню частину від 1 до 5. Поки що штрихувати не будемо, бо підключимо іще одну умову. А більше або дорівнює мінус х плюс 1. Це пряма, яка, значить, мінус А дорівнює мінус х, це бісектриса другого і четвертої координатних кутів, але на одиницю вгору паралельно перенесена, тому її зображення буде таким. Причому всі точки, які знаходяться на цій прямій, мінус х плюс 1, є розв'язками даного геометричного образу. Ну і тепер, якщо подивитись на розв'язання, то треба зробити так. Визначити певну область за допомогою пробної точки. Візьмемо, наприклад, точку 0,0. Нам треба визначити або над прямою, або під прямою ці точки. Візьмемо 0,0. Підставимо 0 більше за одиницю. Це неправильна нерівність, тому точки, які під прямою знаходяться, не задовольняють. Таким чином, між вертикальними прямими і над прямою мінус х плюс 1 буде розв'язком нашої нерівності. Бажано одразу застосовувати, визначати координати точок перетину, проєктуючи їх на параметричну вісь. Ну, в даному разі, якщо х дорівнює 5, то у вас А буде дорівнювати мінус 4. Можна одразу і позначити тут мінус 4. Ну, а тепер давайте справимось із другим образом. Тобто нам треба буде потім оці образи об'єднати, розв'язання, ці заштриховані області. Х дорівнює 1, х дорівнює 5 ми вже відмітили. А тепер, якщо побудувати А дорівнює мінус х, це пряма паралельна до прямої А дорівнює мінус х плюс 1, тільки проходить вона через точку 0,0 і відповідно перетинає пряму х дорівнює 5 в точці мінус 5. Ну, для того, щоб побачити цей перетин. От, скористаємось таким зображенням. Мінус 5, мінус 4. Ну і тепер давайте додамо цей образ. Тобто, х дорівнює 1 і х дорівнює 5 будуть розв'язками тільки у випадку, якщо буде а більше за мінус х. Тепер розглядаємо пряму а дорівнює мінус х і відповідно точки. Візьмемо точку 1,0, підставимо 1,0 замість А 0, 0 більше за мінус 1. Це правильно, і тому розв'язок буде над прямою, причому самі точки, які належать цій прямій, не включаються, тому що там строга нерівність. І визначення тепер розв'язків буде тільки для точок, які знаходяться над прямою А дорівнює мінус х. Тут не включаються ці точки. І тепер мінус 1. Враховуючи такий малюнок, тепер будемо сканувати область зазначену, яка є розв'язанням. Оця зазначена область є розв'язанням для нашої С
системи, сукупності, вибачте. І тепер головне – це правильно прочитати відповідь. Для цього проскануємо вздовж осі А прямими паралельними до осі ОХ. Оцими прямими проскануємо і запишемо в залежності від різних значень параметра А. Тобто А тепер виступає у нас як константа. Ну і тепер слідкуйте уважно, як записати відповідь. І так читаємо. Якщо А менше нуля, тобто у вас відбувається менше, вибачте, мінус 5, то у вас не буде ніяких розв'язків, тому що розв'язок, як ми, як ви помітили, ми позначили тільки червоним. То х належить порожній множині. Далі, якщо А знаходиться в межах від мінус 5 до мінус 4, тут, до речі, і мінус 5 до мінус 4, то розв'язок, якщо від мінус 5 до мінус 4, то розв'язок тільки буде х дорівнює 5. Наступний, таке значення параметру, особливе значення, від мінус 4 до мінус 1. Від мінус 4 до мінус 1. Значить, можна помітити, що якщо від мінус 4 до 1, то розв'язком якраз буде оцей інтервал. Причому х тут виражено може бути як мінус а плюс 1. Якщо а знаходиться в межах від мінус 4 до мінус 1, включаючи, то х належить інтервалу від один мінус а до 5. Далі рухаємось. Якщо мінус 1, то, враховуючи, що мінус 1 у нас отут немає цього значення, то ми його включили сюди. Ну і нарешті, якщо А буде в нас знаходитись в межах від мінус 1 до 0, то х так само буде дорівнювати інтервалу від 1 мінус а до 5, але тут додасться іще одне значення – 1. Ну і нарешті, після 0, якщо у вас уже а буде більше або дорівнювати 0, тобто а я напишу від 0 до плюс нескінченності, то х – це буде інтервал. Х належить інтервалу, такому відрізку, від 1 до 5, включаючи. Ну, а тепер давайте подивимось на другий приклад і розглянемо його. За аналогією з першим прикладом. Приклад такий. Розв'язати логарифмічну нерівність логарифм х мінус а за основою х більше 2. Ну, по-перше, це треба перейти правильно до еквівалентної сукупності. Вона буде складатись із двох частин за відомим правилом. Ну, якщо два ви запишете як логарифм х квадрат за основою х, то тоді, враховуючи, що у вас х може бути або більше за одиницю, або від нуля до одиниці, то перехід відповідно буде такий.
за умови, що х мінус а більше нуля, х мінус а, зайве потім можна прибрати, зберігається знак, функція зростаюча більше за х квадрат. А якщо основа від нуля до одиниці, то знову за умови х мінус а більше нуля, х мінус а буде якраз менше за х квадрат. Тепер давайте перетворимо всі оці перетворення. Отримавши цю сукупність двох перетворень, двох систем, х мінус 1, а менше х, а менше мінус х квадрат плюс х, і друга система, якщо х від 0 до 1, то а менше х, і а більше мінус х квадрат плюс х, треба зрозуміти, які ж межові лінії нам необхідні. Ну, по-перше, х дорівнює 1. Це пряма паралельна до осі, до параметричної осі. По-друге, а дорівнює х. Залежність а від х – це пряма, яка є бісектрисою першої і третього координатних кутів. Далі а дорівнює мінус х квадрат плюс х, відповідно, парабола, і х від 0 до 1 і х більше 1 – це дві полоси, значить х дорівнює 0, межова лінія, яка є вісю у ігреті. Значить, дуже корисно, якщо ви одразу підготуєтесь і знайдете, чому дорівнює х вершини мінус b поділити на 2а, y вершини, так би мовити, а нульове, підставляємо сюди одну другу, мінус 1 четверта плюс 1 друга і дорівнює 1 четверта. І корисно буде, якщо одразу ви знайдете корінь квадратного рівняння, врахувавши, що у вас а – це вже параметр. Дискримінант дорівнює 1 мінус 4а, х 1, 2 буде дорівнювати мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. Ну і тепер давайте нарешті отримаємо геометричну інтерпретацію всіх наших нерівностей. В системі XOA, нагадуємо, працюємо. Значить, по-перше, намалюємо X, а дорівнює X. А дорівнює X – це бісектриса першого і третього координатних кутів. Далі, X дорівнює одиниці, візьмемо побільше. Масштаб теж не включаючи точки, які лежать на цій прямій. X дорівнює одиниці. Ну, а також параболу з вершиною в точці 1, 2, 1, 4 і корені 0, 1. Проходить через точки 0, 1. Точки, які на параболі, вони теж не є розв'язками. Значить, ця парабола проходить через точки 0, 1. Значить, малюнок треба робити дуже ретельно, щоб побачити всі нюанси, які у вас, можливо, виникнуть. Якщо розв'язати методом областей оці нерівності, перетнути, а потім об'єднати ці дві області, то одразу я покажу, яку область ми отримаємо. Тобто досліджувати будемо якраз оці заштриховані області. Для х більше за одиницю у нас буде під параболою. І для х від 0 до одиниці у нас буде ця область, яка знаходиться під прямою а дорівнює х і над параболою, всі точки, які знаходяться над параболою. Значить, попідписуємо ці наші межові лінії. Х дорівнює 1, х дорівнює а, і а дорівнює мінус х квадрат плюс х. Ну і тепер на
найголовніше, найцікавіше прочитати правильно відповідь. І так, А – це константа, і скануючи значення, надаючи різні значення А, і скануючи оцей малюнок, ми можемо отримати такий результат. І так, запишемо відповідь. Якщо А – менше за 0, ну, можна бачити, що тут якраз таке значення особливе параметра – це 0 і 1 четверта. Якщо А менше 0, то результатом у нас буде інтервал відкритий, у якого, ну, замітьте, що вам треба знаходити Х, у якого лівий кінець дорівнює одиниці, а правий кінець – це більший із коренів параболи. Таким чином, x належить від одиниці до кореня 1 плюс корінь із одиниці мінус 4а поділити на 2. Причому відкритий інтервал. Якщо а дорівнює 0, то x у нас немає тут розв'язків, x належить порожній множині. Якщо А належить від 0 до 1 четвертої, замітьте, 1 четверту можна включити і, ну давайте сюди її включимо, X належить, і тут дуже цікава річ, непомітний один інтервал і другий інтервал, відповідно, для оцього значення параметра А. Один інтервал буде від А до лівого кореня 1 мінус корінь із одиниці мінус 4а поділити на 2. А другий інтервал об'єднаємо із інтервалом, який знаходиться від одиниці плюс корінь із одиниці мінус 4а, тобто від кореня, який лежить від більшого кореня квадратного рівняння, коли А у нас константа, і до одиниці, не включаючи. Нарешті, якщо у вас буде 1 четверта, замітьте, то це не буде протирічити нашому об'єднанню. Тобто там випаде таке значення, як 1 друга. Якщо А у вас міститься від 1 четвертої і до, це легко помітити, що у нас тут x дорівнює а, x дорівнює одиниці, значить а1 від 1 четвертої до одиниці, тоді інтервал буде у вигляді а, а тут у нас 1 від а до одиниці. Ну і нарешті, якщо а більше за або дорівнює за одиницю, то там теж розв'язків немає. Таким чином ми сьогодні з вами познайомились, а іще більше розширили свої знання про задачі з параметрами. І ще раз так дуже ефективно показали, як працює оця система XOA. І як дуже здорово скористатися цим методом в 35-му завданні ЗНО. Дякую за увагу, до нових зустрічей!